перші гості вже у студії. До речі, сьогодні, 3 грудня, Міжнародний день людей з інвалідністю. У ранковій студії ми познайомимо вас із представниками театру «Міст», які готують виставу «Синій птах». Режисерка театру Ірина Пісня разом із акторкою Наталією Скепською розкажуть усі подробиці прем'єрної вистави, а ми поки вам пропонуємо познайомитись із нашими гостями ближче. Ірина Пісня. За спеціальністю та освітою – перукарка. Працювала гримеркою-перукарем в молодіжному театрі. Там і полюбила театр. Також працювала в благодійній організації «Арата» і театрі «Девосад». Закінчила міжнародні курси для режисерів особливих театрів. Створила громадську організацію «Міст» – молодіжний інтеграційний студійний театр. Зараз у ньому 15 акторів з інвалідністю та 6 акторів-волонтерів. Наталія Скепська – актриса. В її арсеналі більше 10 ролей. Незважаючи на прогресуючий розсіяний склероз, продовжує грати у театрі. Сама ж каже, поки я можу, буду жити театром. Доброго ранку, дівчата. Гарно виглядаєте. Давайте розпочнемо розмову з того, з назви вашого театру – «Міст». Чому саме так? Чому саме так? Ну, тому що, мабуть, вже... зібралися люди, які повинні були вместе зробити це названня. І тому хотілося щось придумати таке, щоб вже в названні була інформація, що це таке, що, чому. Ну і найголовніше, це посил, то, що мост, те, що ми говоримо, що наш театр, це ми строїмо мости к серцям людей. Ми строїмо мости через непонимання, через неприйняття таких людей з інвалідністю, для того, щоб вони прийшли в цей світ, щоб цей світ прийняв їх, і щоб всі узнали, що ми змогли це зробити, і, значить, зможуть всі зробити такий шаг. Кожен театр має акторський склад, має трупу. Яка трупа у вас? Хто, з ким ви працюєте? Значить, на даний момент у нас 21 актер. Люди, которые приходили в театр, потому что они его любили, где-то слышали, где-то увидели. Кто-то пришел волонтером еще маленьким ребенком и сказал, я хочу быть в этом театре. Это Влади Глухенький наш когда-то. Я занималась «Девосадом», поэтому часть актеров пришла с «Девосада», часть актеров пришли, которые уже младшие. Когда-то мы занимались маленьким «Девосадиком». Им было по 7-8 лет, сейчас им по 14, 15, 16. Вот сам, особенно вот наш Данечка, главный герой, он... Вот с такого маленького уже вырос и пришел. Сейчас он играет огромную роль, он играет в «Синей птице» Тильтиля. Мальчик, который целый час на сцене, сколько идет от начала до конца спектакля, это и главная роль, за которого боялась очень мама, что для него это потолок. Я говорю, нет, таким детям вообще потолок нельзя ставить, никаких потолков у них нет. Они безграничны в своих творческих способностях. Слушайте, ну это важко целую годину вытримать в одном образе на сцене. Но про виставу мы поговорим дещо пізніше. Пані Наталі, хотіла у вас запитати, який ваш шлях в театрі, з чого ви розпочинали? Ну, я начинала еще с «Девосада». Я пришла. Первая роль у меня была «Без слов». Мы готовили спектакль на Польшу. Это была «Ночь на Ивана Купала». Именно музыкальный спектакль был. Потом первая моя именно роль такая со словами. Это «За двумя зайцами» мы ставили роль Гали. Сколько років вы у театре уже? Ну, если брать с «Девосадом», то 5. И вы так с «Девосаду» интегрувалися у «Міст»? Ну, у нас же молодіжний інтеграційний студійний театр, то получается, да. Яка у вас роль в виставі «Синій птах»? Ми вже дізналися про Тільтіля і про цілу годину. Що ви робите в «Синьому птасі»? У мене там взагалі теж 3 ролі. І от... Получается, там где-то 8 сцен, и меня из 8 сцен, я не знаю, наверное, в 2 только нет. Ну, тобто це теж така важлива роль. Да. Як вам перевтілюватися в 3 різних персонажів? Ви приміряєте на себе от їхні ролі? Ну, я не думаю, що ми приміряємо. Мы просто их учимся понимать, что это за персонаж, мы разбираем, и мы выстраиваем их.
и проживаем, получается, пропускаем через себя, и мы такие сами по себе многогранные люди, вообще люди многогранные сами по себе. Поэтому у каждого есть частичка тильтиля, есть частичка души света, есть частичка той радости. А это просто ось, надо найти. Ви сказали, що до цього також грали в театрі. Друзі, з'явилось більше друзів після того, як ви приходили з одного театру в інший, там, як? Друзі з'являються у вас? Є багато друзів? Да, появляется, бывает, проходишь там по рынку и здороваются, и спрашивают, как дела. Пізнают вас, так? Да. Власне, хотіла запитати про саму виставу «Синій птах», якщо не помиляюся, прем'єра сьогодні, так? Чи от-от має відбутися? 8 числа. А, 8 числа. Да, просто було так сказано до Міжнародного дня людей з інвалідністю, тому ми думали, що от-от має відбутися. Перша прем'єра була 1 числа. Ага. В музеї Коцюбинського ми зробили таку предпрем'єру, тому що вже за 9 місяців репетиції нам потрібен був зритель, і вже не можна було інакше, тому що ця феєрія, вона відбувалася вже, я не могла їх всіх зібрати. Поэтому мы на зрителя сделали 1 числа, а 8 числа уже в молодежном центре, там, где наша база, где нас приняли туда, мы там находимся 2 раза в неделю, у нас там репетиции, там у нас будет вот 8 числа, всех приглашаем на 15:00, приходите, потому что зал большой, нам зрителей надо много. Там голубой зал, он адаптирован абсолютно под любого зрителя. І ще й «Синій птах», і «Блакитна зала» якраз все зійшлося, так? Так, да, так. Чому да. саме цю виставу ви вирішили обрати як режисерка, а чому саме «Синій птах»? А представте 20 актерів, всім треба ролі. А «Синій птах», ну це ж чудесно. Сахар, хліб, вода, молоко, душа света, фея, сусідка, дівчинка, там, я не знаю, ліс, там, дерев'я, звірі всякі. Це просто ферія обалденна. І всі зайняті, всі 20 акторів зайняті. Мало того, деякі грають по 3 ролі. От Наташенька, вона грає і фею, і сусідку, і душу світу. А яка це душа світу? Вона просто, вона сама душа світу. Настільки ролі попали всі в точку, просто я не можу передати. Я смотрю і радуюсь, і удивляюсь, як так от буває. Скільки часу взагалі йде сама вистава? Час. Цілу годину йде вистава. Да, слухайте, да. 3 ролі у пані Наталії. Треба переодягатися. Да, хто цим допомагає? А як хто? Наші батьки. Батьки. Наши родители, да, конечно. Самое главное помощники – это родители. Если бы не родители, может быть, их не было бы в театре, потому что их нужно привезти. Ну, у Наташеньки еще есть жених, вот Игорь Скоробогатый, наш актер, который привел же ее в театр, сам первый сначала пришел. Но родители помогают очень сильно, конечно, потому что это важно очень для детей. Это самое главное, чтобы понимали мамы, папы, что не нужно бояться. Мы говорим про интеграцию, что наших детей не принимают, но сталкиваемся с тем, что часто в семье не хотят своих детей показывать и рассказывать про них. Я вот считаю, что я иногда, когда мы находимся в театре, на репетициях, я вообще забываю, что с ними что-то не так. Я Наташа могу забыть, скажу: «Наташа, иди сюда». Нормально это воспринимается, нормально, потому что мы все люди, у кого-то инвалидность, которая не видна, у кого-то видна, но это не важно. Все мы хотим быть счастливыми. Окрім батьків, хто ще допомагає театру? Адже ми розуміємо, це декорації, це костюми, це певний реквізит, який теж треба звідкилясь брати. Хто допомагає театру? Нашому театру місту всього лише годик буде на Рождество. На Рождество ми родились, у нас була прем'єра на Рождество «Вертеп», кстати, первый спектакль в нашем театре, который у нас будет репертуарным. Вот у нас в конце декабря он тоже. У нас сезонный. Да, Наташа там играет и «Смерть», Наташа там играет и «Шинкарку», это бесподобный спектакль. Это, знаете, такая разница, душа светла и смерть. Да. Это просто... Да, это да. Я очень Ирине Михайловне благодарна за роль. Мы когда роли распределяли, и вот там была «Смерть». И я говорю, я хочу... Ирина Михайловна так на меня посмотрела, рядом сидела тоже актриса Катя, моя подруга. Она, кстати, в спектакле играет ночь. «Царицу ночи», как раз мою противоположность. И вот она спросила: «Ты хочешь играть смерть? Это такая какая-то негативная роль». Я говорю: «А я хочу». Ну вот хотелось, потому что до этого и Галя была, до этого была и
Маруся, которая за про Федота Стрельца. Все положительные герои какие-то. Вам не хотелось стать цією заручницею хорошего, так? Хорошей роли? Да, хотелось что-то попробовать, хотя смерть, я не скажу, что она такая негативная. Она ж там справедливая. Там она ж наказывает Ірода. Я перепрошую, пані Ірино, у нас просто обмаль часу, все ж таки відповідь на моє питання. Хто допомагає? У нас пока ніхто не допомагає, ми допомагаємо друг другу самі. Что-то родители делают. Есть у меня помощник большой, она как бы и завлит нашего театра, и вдохновитель, и еще она шьет обалденные костюмы. Это Марина Сергеевна Федосова. Она вообще просто вот моя правая и левая рука и вдохновитель. Вот сами пока ждем. Пока. Дякуємо вам, дівчата, за сьогоднішню ранкову програму. Дякую за спілкування. Так. Насправді ми сподіваємося, що сьогодні люди, які побачать цю розмову, які потім зможуть побачити її в соцмережах, надихнуться вами, будуть готові допомагати вам більше і ви зберете дійсно аншлаг на прем'єру, яка відбудеться 8 грудня.